спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати, смокчи «Трахісан». До вашої уваги свіжа порція спортивної інформації. Доброго ранку. Напередодні у Старому світі відгриміли чергові матчі у відборі до футбольного Євро-2016. Для української збірної виїзний поєдинок проти Словакії залишав або надію на путівку у фінальний раунд, або участь у нещасливому для нас раунді плей-офф. 90 хвилин неймовірної напруги переможця не виявили 0-0. Словаки удома втратили перші очки у нинішній відбірній кампанії, але українцям від цього не легше. Нас нічия не влаштовувала, і ми намагалися будь-що забити. Не вийшло, але ніяких претензій тут бути ні до кого не може. Вважаю рахунок по грі, резюмував після матчу наставник українців Михайло Фоменко. І до результатів матчів в інших групах. У групі І Англія залишилася єдиною командою, яка очок у нинішньому відборі не втрачала. Словенія перемогла Естонію і теоретично може попастися Україні в раунді плей-офф. Росія будь-що намагається здобути пряму путівку на Євро. Напередодні росіяни розгромили Ліхтенштейн 7-0 і вже другі у групі. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Красі і стабільності української гімнастки Анни Різадінової можна тільки поаплодувати. У другий день змагань на чемпіонаті світу, який триває у Штутгарті, українки у командних змаганнях виконували вправи з м'ячем. Замість Вікторії Мазур тренери довірили вийти на килим юній Елеонорі Романовій. Виступ вийшов вдалим, хоча й не блискучим. А от у Різадінової усе йде як по маслу. За вправи з м'ячем вона отримала високі оцінки. І саме завдяки кримчанці наша збірна після двох видів програми отримує за собою третю сходинку. Вирвалися вперед росіянки і зовсім поруч з нами представниці Білорусі. Знаменитий Лас-Вегас у ці дні став не лише столицею ігорного бізнесу, а й столицею чемпіонату світу з боротьби. Уже у перший день змагань українські атлети продемонстрували, що відправилися сюди не шастати по казино, а здобувати олімпійські ліцензії і медалі. На старті наш гігант Дмитрий Тимченко у ваговій категорії до 98 кілограмів здобув бронзову нагороду. У чвертьфіналі український борець поступився представнику Вірменії Артуру Алексаняну, який і став чемпіоном. Але у тішному раунді Тимченко нікому із суперників уже не програвав. До українців повертається гра справжніх чоловіків – хокей. Вже 25 вересня спортсмени застукають своїми ключками по льоду. Почнеться чемпіонат України. Причому після річної перерви це буде справжній чемпіонат із потужними командами. Нас знову очікує протистояння Донецьк-Київ. Клуб «Донбас», який цього року представляє Дружківку, повернув до України з десяток сильних гравців, а команду очолив Степанища. Але легке життя донечан не очікує. На противагу їм сформувалася бойова дружина у столиці. Причому київський «Дженералс» вирішив бити суперників гуртом і виставляє на чемпіонат одразу дві команди – основну і фарм-клуб під назвою «Рапід». Генерали вже вийшли на лід і обкатують склад під орудою дуже цікавого тренерського дуету. Наставником команди призначений легендарний гравець збірної України Вадим Шахрайчук, а його помічник не менш легендарний Костянтин Сімчук. Звісно, під такі солідні прізвища до команди потяглися імениті виконавці. За «Дженерал» зіграють Косянчук, Побідоносцев, Селівестров, Ісаєнко, Гніденко. Справжня українська дрім-тім. Хоча, як зізнається наставник, зібрати таких зірок в одну команду було неважко. Хтось, допустимо, без команди, хтось, кому-то надоело вже їздити там по бувшому СНГ, і хтось захотів залишитися вдома, тому всі з удовольствием відкликнулися, і зараз тут готуються до сезону. Шахрайчук впевнений, що не має повторитися ситуація, яка була із київським «Соколом», коли з року в рік гравців обманювали, недоплачували, не виконували контракти. «Дженерал» стає флагманом столичного хокею і виконує всі взяті на себе зобов'язання. Не дивно, що і хокеїсти навіть на тренуваннях не шкодують себе. Роблять все, аби сподобатися тренеру та потрапити до основи. Всі пашуть на льду, якби, імініти, не імініти, там. Ну, всі віддаються. Видите, от Василь сьогодні в меншинстві під шайбу кинувся, шайба попала в лицо. У нього свадьба, кстати. Видите, яка ситуація. Тобто ніхто себе тут не береже, всі намагаються попасти в основний состав. Атмосфера хороша, робоча. Многі ребята друг друга знають, вже вместе грали в якихось командах.
Поэтому есть свои лидеры, которые заводили и в команде, и на льду, и любят пошутить. Поэтому пока что все хорошо. Сподіваюсь, у вас усе буде добре, як у наших хокеїстів. Удалої вам середи. До зустрічі. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчий «Трахісан».